Петро Порошенко відвідав прифронтову Авдіївку, обговорив з міністром оборони ситуацію на фронті і зустрівся з бійцями 72-ї механізованої бригади. Вони вже рік тримають оборону під Авдіївкою. Президент вручив нагороди військовим, подякував їм за професіоналізм та стійкість і пообіцяв найближчим часом ротацію. Тут, в Авдіївці, демонструємо, що таке є українське військо. І саме тому я сьогодні тут, як президент, як Верховний Головнокомандувач, для того, щоб подякувати кожного з вас за зразкове виконання поставлених завдань. Вам сьогодні вірить український народ. Вас боїться ворог.